вечора. В ефірі «Тема дня». Сьогодні, 13 червня, остання основна сесія ЗНО-2019. Абітурієнти склали іспит з хімії. В нашій сьогоднішній програмі ми поговоримо, для кого ЗНО-2019 вже завершується, а для кого лише розпочинається. Гостем студії є Юрій Шайнюк, заступник директора з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти. Вітаю вас. Вітаю. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моєї колеги Ірини Терлюк. Учасники ЗНО зібралися на подвір'ї школи номер 20 о 10-й годині. Це одна із них – Аліна Яцула із села Снігурів Калановецького району. Хвилююся, бо все-таки важливий екзамен. Цей предмет мені потрібен для вступу в медичний університет. Рішення щодо вступу в медичний було спонтанне, тому я вирішила готуватися вже в 11 класі і весь цей рік буквально вивчила весь курс хімії. Привезли донечку на іспит і, звичайно, хвилюємося, так як всі батьки. Надіємося, що добре. О 10:10 учасники ЗНО заходять до пункту тестування. Чергова Ольга Мотало перевіряє у них документи, необхідні для складання іспиту. Перевіряємо сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, перевіряємо паспорт, ID-карту. Треба перевірити запрошення. В запрошенні вказано місце проведення ЗНО. 20-та школа. Абітурієнти шукають себе у списках, де вказано, хто у якій із 16 аудиторій проходитиме тестування. Аліна Яцула іспит складатиме у 9-й аудиторії. Ми звіряємо номер сертифікату, також паспорт. Дивимося на зовнішність, чи відповідає паспорт. Ну, запрошення перепустка чи є. І звіряємо з аудиторним списком. Я прийшла із документами, повинна залишити свій паспорт і сертифікат для того, щоб отут приставили штамп і підпис. І я можу мати з собою воду і кілька чорних ручок. Мені забороняється мати при собі якісь пристрої, щитування чи будь-які пристрої, тому що будуть перевіряти металошукачем. О 10:30 відповідальна за пункт тестування Лариса Волинець відкриває контейнер із документами для тестування, щоб роздати їх старшим інструкторам. Найперше, контейнер прибув до нас із Франківська, і зворотній варіант – Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Перевіряємо цілісність нашого контейнера. Один, два, пакет з документами для учасників ЗНО, які складатимуть іспит у 9-й аудиторії, отримує старший інструктор Людмила Христюк. Розпочалося тестування об 11-й годині. Триває 150 хвилин. Розкажіть детальніше, як минув іспит з хімії? Іспит з хімії, як і всі інші іспити, пройшли відповідно до регламенту роботи пункту тестування цього разу сьогодні без порушень. Тобто ми, по-перше, не використовували металодетектор, бо не було такої вказівки з Києва, з українського центру. А по-друге, всі учасники виявилися дуже дисциплінованими, чемними, і всі вони, я сподіваюся, успішно склали ЗНО з хімії. Цей предмет є особливий в тому плані, що він доволі важкий. Самі підготовлені діти обрали хімію, це по-перше. По-друге, це вже останній предмет, і на нього прийшли саме ті, хто в цьому мав потребу, тобто хто справді вибрав медичну галузь, а це досить серйозні діти, випускники, і учасники тестування, абітурієнти, тому я думаю, що
несподіванок сьогодні не мало бути. Так і сталося. Це вже останній іспит для випускників. Отже, якщо узагальнити, то як минуло ЗНО 2019? Ну, в цілому, ми, звичайно, такі позитивні оптимісти, і ми думаємо, що могло би бути краще, ніж сталося. Але в цілому, я думаю, що ми справилися із поставленими завданнями, адже обслуговували це тестування велика кількість залучених людей, педагогічних працівників, науково-педагогічних працівників. Це тисячі задіяних людей, а кожен з них – це людина, і спрацьовував тут і людський фактор, і певні обставини, навіть погода, бо були і дощові дні здачі ЗНО, і були такі спекотні, як сьогоднішні. Тобто все це має значення, все має вплив, але я думаю, що ми справилися, і сам факт, що в нас не було з боку персоналу зауважень саме до персоналу і не було апеляцій на дії персоналу, є свідченням того, що ми в цілому зробили нашу роботу, ну, не відмінно, але на добре, це точно. Якщо порівняти ЗНО 2019 з минулим роком, що ви можете відзначити? Ну, найперше, це те, що були більше пунктів тестування у нас, на 2 пункти більше. Це означає, що ми ще добрали значну частину людей нових, і ці нові люди вперше інколи брали участь в тестуванні в якості інструкторів, а може і навіть старших інструкторів, то це такий немаловажний фактор, що були певні побоювання, як з нашого боку, так і з їхнього боку, за ті чи інші дії. Другий момент – те, що явка учасників є досить високою. Вона становить 96,5% в цілому по тестуванні 2019 року. Ну, у 2018 році така явка була 94,9, майже 95, тобто нехай 1,5%, але це, якщо брати в кількісних показниках, то це, ну, чимало. Ну і видалень у нас в рази менше, ніж, скажімо, навіть в минулому році, то це означає, що і з боку учасників тестування були певні вже такі аргументовані дії, що вони розуміли, що якщо вони будуть порушувати, то буде покарання. І, ну, власне, 7 видалень, минулого року їх було 16, по-моєму. Чи зверталися до вас абітурієнти або їхні батьки зі скаргами? Ви сказали, що скарг саме на дії персоналу не було, але, можливо, до були телефонні дзвінки, звичайно, що були телефонні, були приватні розмови. Ну, це ми і такі факти беремо до уваги, ми будемо їх враховувати в наступні тестування, але це були поодинокі факти, тому вони не мали такого, скажімо, визначального і рішення, і значення. Тому я думаю, що, ну, знаєте, є кожен вчитель в себе на уроці, він є господарем. І він чомусь думав, можливо, що і тут він є повноправним господарем. Але насправді ми просили педагогів забути про їхню професію, а діяти виключно по документу. У нас є технологічна карта, по якій треба працювати. І жодних своїх якихось коментарів або своїх дій зайвих, непотрібних, не потрібно робити. Ну, можливо, хтось це не зрозумів до кінця і були факти. Але ми вважаємо, що ці поодинокі факти не впливають на результати тестування навіть тих учасників, де в аудиторії відбувалися ті чи інші дії. Тому в цілому я вважаю, що ми справилися із поставленими завданнями. 5 червня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти повідомили, що в завданні номер 42 у тестах з історії України було передбачено визначення фото із зображенням Георгіївської церкви Видобицького монастиря. У варіантах ж відповідей зображення саме цього храму не було. Тому прийнято було рішення зарахувати всім учасникам основної сесії ЗНО з історії України 2019 по 1 балу за завдання номер 42. Отже, чи зверталися все-таки тернополяни з скаргами саме на це завдання, і чи часто таке буває в
тестах? Так, бувають поодинокі випадки, не тільки з історії. Ми мали один прецедент з математики, по-моєму, в 2011 році, і в 2009 році були такі випадки. Ну, якість тестів, вона покращується щороку, але, на жаль, бувають інколи такі непорозуміння. Все зроблено на користь учасника тестування. Тобто, якщо навіть є такий факт, можливо, навіть той, хто не знав правильної відповіді, він отримав один бал, і я думаю, що це буде позитивно на подальше. Ну і буде уроком для тих, хто є розробниками тестів, хто їх компонує, складає в тестовий зошит, ну для того, щоб не повторювати такі помилки в майбутньому. За яких умов абітурієнти можуть оскаржувати результати ЗНО? Коли учасник тестування отримає результат, а результати будуть визначені терміни, до речі, 14 вже червня будуть оприлюднені на інформаційних сторінках учасників тестування результати з математики, української мови, літератури і фізики. До речі, сьогодні в Києві відбувається засідання експертної комісії, яка визначає пороговий бал. Так, ми маємо коментар. І ми маємо ще коментар, угу. Так, і, власне, завтра вже будуть оприлюднені результати, то впродовж 5 днів з дня оприлюднення результату учасник може подати апеляцію. Йому потрібно зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти в опцію рубрику «Апеляція», роздрукувати заяву, там є скан-копія заяви, вписати туди свою, власне, інформацію, свої дані і відправити на вказану адресу до міста Києва в Український центр оцінювання якості освіти. І чекати на сайті оприлюднені списки, чиї заяви вже в роботі, будуть розглядатися. І тоді на сторінку кожного, хто подавав апеляцію, буде рішення апеляційної комісії, будуть скан-копії бланків, якщо це бланк А для тих предметів, де лише бланк А, якщо ще є відкриті тести з української мови, математики, іноземної мови, то ще буде бланк Б. І буде рішення. Рішення може бути 3 варіантів. Перше, залишено без змін, підвищений бал або знижений бал. І так може бути. Тому перед тим, як подавати апеляцію, треба обов'язково врахувати, ну, скажімо, скан-копію свого бланку чи своїх бланків відповіді. Може бути варіант, коли є 0 результатів, тобто відсутній результат. Ну, в такому випадку обов'язково треба подавати апеляцію, бо, скоріше за все, машина не считала бланку, він був неправильно закодований або неправильно внесений варіант зошита у бланк відповіді. В такому випадку обов'язково треба апеляцію і відповідно дочекатися рішення комісії. Основні сесії ЗНО вже завершились, але попереду ще додаткові. Коли, в яких числах вони розпочнуться? Так, додаткова сесія відбуватиметься обов'язково. Вона щороку відбувається. В цьому році вона дещо скоріше стартує. З 26 червня і до 11 липня відбудеться додаткова сесія. Є графік її проведення на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Додаткова сесія, є перелік категорій учасників, які мають право на додаткову сесію, і з тих, хто основну сесію не взяв участі з поважних причин, реєструються на додаткову сесію. Вони реєструються на сайті Івано-Франківського центру, тобто вони навіть не на сайті реєструються, а це паперові. Реєстрація має бути, відправляються документи до регіонального центру, і далі слідкують за інформаційною сторінкою своєю, там буде вказано запрошення, коли, о котрій годині, за якою адресою прибути в пункт тестування. Особливості додаткової сесії те, що її складатимуть у місті Івано-Франківську. Сьогодні на засіданні експертної комісії повідомили про пороговий бал тесту ЗНО з таких предметів – з української мови та літератури, з фізики і математики. Ми поспілкувалися з головою громадської ради при Міністерстві освіти і науки України, який брав участь в обговоренні. Дивимось. Ну, з української мови і літератури пороговий бал 23. Були пропозиції і більше. Пропозицій менше не було, бо варіант 22, він фактично визначав, що
з високою ймовірністю ті, хто вгадували, могли подавати цей торік. Тому 23 залишилось. В принципі, це той рівень, який був і минулі роки. Що стосується математики, то там 11 балів. Так само були пропозиції зменшити, але якщо б ми встановили рівні 10 балів, то це позначало, що, знову ж таки, велика ймовірність того, що ті, хто вгадували, вони могли вгадати шляхом сліпого вгадування. І фізика, ну, математика була на тому ж рівні, як і минулі роки, от фізика трохи вища, ніж минулі роки. Якщо минулі роки там було 11-10, здається, круговий бал, то в цьому році 13. Ну, тут була абсолютна одностайність. Взагалі, з фізики абітурієнти, які складають цей предмет, вони заслуговують на повагу. Бо є приклади, коли, наприклад, вступники на спеціальність фізика третім предметом обирають не фізику, а іноземну мову, тому що її легше скласти. Тому ті, хто обирають фізику, їх кількість щороку, на жаль, зменшується, їх, на мою думку, треба підтримувати. Також новелою цього року стало створення адаптивного порогу з української мови для представників національних меншин. Тобто це означає, що представники національних меншин, щоб отримати 100 балів, їм треба буде набрати меншу кількість балів, ніж загальний середньому абітурієнту. Тобто в даному випадку, ну, це не 23 бали адаптивний поріг для національних меншин, а 14. По українській мові та математики той же самий рівень. І відсоток тих, хто не подавав поріг, теж приблизно в минулому році. Тобто з математики не подавали поріг в цьому році трохи більше 18%. Те ж саме орієнтовно було і в минулому році. З української мови близько 15% не подавали поріг. Сьогодні оголосили порогові бали з трьох предметів, коли ж буде оголошено з інших предметів. Ну, відразу сказати, що в цій комісії бере участь і представник нашого інституту після дипломної педагогічної освіти Іван Ярославович Букавин, який є методистом нашого інституту, відомим істориком в місті Тернополі і в області. І, власне, він своїм голосуванням також, власне, це підтвердив. Наступні предмети оголошуються результати до 20 червня. І це будуть іноземні мови з переліку німецька, французька, іспанська і англійська, а також біологія. 19 числа будуть ці порогові бали визначені, а 20 вже на інформаційних сторінках будуть результати. Ну і планується 25-го оприлюднити результати ЗНО з історії України, географії і хімії. То напередодні, якщо це не буде випадати святкові дні, то значить чи 21-го, чи 24-го числа будуть ці порогові бали визначені і відповідні результати. Справа в тому, що цей пороговий бал, він визначається такими регіональними експертними комісіями, і до складу кожної з таких комісій входили педагогічні, науково-педагогічні працівники нашої області і нашого інституту. Практично після кожного тестування наші люди їздили до Івано-Франківська і там визначали оцей пороговий бал за відомими методиками. До речі, сьогодні хімія, завтра наші працівники також їдуть визначати цей пороговий бал. А потім вже Київ лише узагальнює пропозиції з регіональних центрів і визначає цей поріг. Ну, він не став несподіванкою, скажімо, з тих трьох предметів. Справді це так, бо математику, на жаль, не знають така велика кількість учасників, які, власне, і взяли участь, тому він нижчий, значно нижчий, скажімо, як українська мова. Ну, але прикро, що в нас у тих самих 15-16% все-таки не складають. Це означає, що це практично люди, які або не володіють мовою, або взагалі дуже на низькому рівні її знають. Ну, але цей факт, знову ж таки, свідчить про те, що потрібно покращувати якість і загальної середньої освіти, і професійно-технічної освіти, і вищої освіти. Тобто в нас реформа відбувається, але нам потрібно думати і про якість знань. Власне, реформа покликана це
підвищити. От про професійно-технічну освіту, чи інші в них порогові бали випускників? Ні, для всіх однаково. Тут не може бути. Лише адаптивний поріг для тих, хто вивчають, є, скажімо, не носіями української мови. Це для Чернівецької, Закарпатської і Одеської областей, де є національні меншини, які, власне, і румуномовні, угорські, можливо, болгарські і інші національності, то для них цей адаптивний поріг зменшено, скажімо, для всіх інших 23, а для них 14. Це дасть їм можливість, в принципі, вступити до вищих навчальних закладів, навчатися. Отже, держава піклується і про саме всіх громадян України, навіть тих, хто, можливо, не особливо якісно знає українську мову. Створено петицію до президента, де просять відмінити складання ЗНО в коледжах, технікумах та ПТУ. Цитую, оскільки студенти вже обрали для себе майбутню фахову освіту, а зовнішнє оцінювання підвищує навчальне навантаження, не дає можливості зосередитись на вивченні профільних дисциплін та їх практичному використанні. Отже, чи ви погоджуєтеся з цим твердженням? Ні. Абсолютно ні, тому що в профтех училищах і в коледжах поряд із спеціальністю здобувають повну загальну середню освіту, атестат. Атестат однаковий по кольору, по формі, по розмірах і по значенні. Тому всі мають бути в рівних умовах. Те, що в них є додаткове навантаження, це правда, але є перелік предметів, які потрібно скласти для того, щоб отримати атестат. І ми дуже довго йшли до того, щоб всіх поставити в рівні умови. В іншому випадку це буде несправедливо по відношенню до загальної середньої освіти. Треба те, що в профтехосвіті і в коледжах, можливо, менші знання, нижчі знання показують учні, це не їх проблема, це проблема загальної середньої школи, тому що діти такі непідготовлені приходять саме з школи. Ну, але ніхто не претендує на 200 балів. Вони мають ту кількість балів, яку мають, і за них отримують атестат. Єдина проблема в коледжах, коли там є один пункт в положенні про державну підсумкову атестацію, що їх треба відраховувати, якщо вони отримують 1-2-3 бали. Можливо, це і треба зняти або дати можливість перездати, як це робиться зараз. Но щоб повністю відміняти, то я вважаю, що це буде несправедливо. Наші тести не є такі аж складні, щоб їх не скласти. Просто треба більше займатися. Не сидіти в Фейсбуці, а працювати з книжкою. Отже, коли буде вже остаточно відомий результат ЗНО 2019 року, коли вже абітурієнти зможуть видихнути спокійно, з полегшенням? Ну, дехто вже видихнув. Я думаю, що після останнього тестування або після кожного наступного тестування на другий день оприлюднюються правильні відповіді. І можна наближено визначити, чи ти будеш в списках, чи ти будеш поза тими списками. Йде мова про два види навчання – контрактне і державне. Хтось буде за лінією вище, хтось буде нижче. І таким чином тут питання стоїть справедливого розподілу цього списку. І все. А хто не подолав порогового балу, ну то вибачте, значить йому в університет в цьому році дорога закрита, двері закриті. Нехай він підготується і на другий рік спробує знову ж таки. І я думаю, що в них все вдасться. 3 червня завершилась реєстрація вступників, які планують складати єдиний вступний іспит з іноземних мов та єдине фахове випробування. На Тернопільщині зареєструвалися для здачі іспиту з англійської мови 1714 осіб, з французької – двоє, німецької – 128, іспанської мови – двоє та справа – 207 осіб. В порівнянні з минулим роком, як змінилась кількість осіб, які зареєструвалися на ЗНО? В 2 рази збільшилося. В зв'язку з тим, що в нас збільшився перелік предметів, спеціальностей, напрямки підготовки, як вступ в магістратуру, які буде за технологіями зовнішнього незалежного оцінювання. Минулого року їх було, по-моєму, 15-16, я боюся помилитися. В цьому році їх понад 30. Тобто в рази збільшилося. В нас в минулому році було 4 пункти тестування, які обслуговували 709 осіб було зареєстровано. В цьому році, як ви сказали, понад 1700, тобто в рази, так? І відповідно в нас буде
9 пунктів тестування на іноземну мову, єдиний вступний іспит, і один пункт тестування, 207 осіб на тест загальноначальної правничої компетентності, тобто право, міжнародне право. Ми вже сформували пункти тестування, ми вже підготовляємо відповідні документи для обслуговування цих пунктів тестування і шукаємо кадри, адже зараз літо, зараз відпустки, пора відпусток, і нам потрібно велику кількість персоналу знайти, але дякуємо, є люди, які все-таки будуть ще в період першої половини липня вдома, і вони погоджуються взяти участь і провести ці іспити. Вони відбудуться 2 липня, це іноземні мови, і 4 липня це правничі спеціальності, право. І на завершення, ми бачимо, скільки петиції зареєстровані на сайті до президента України щодо скасування ЗНО. От припустимо, якщо пройде інший міністр освіти і науки, чи можливо скасувати зовнішнє незалежне оцінювання для випускників шкіл чи коледжів, а можливо і для бакалаврів? Чи можливо таке взагалі? Ну, взагалі, мета запровадження ЗНО, якщо брати по великому рахунку, це адаптувати нашу освіту, вищу освіту, вступ у вищу освіту, у вищу школу. Саме за такими світовими європейськими нормами. Це ми в 2006 році починали, і ми про це говорили. Якщо ми зараз повернемося знову до конкурсу батьківських гаманців, то тоді для чого це робилося? І в цей період вже помінялося, по-моєму, 3 президенти, то тоді, що інший президент буде кардинально це міняти, я не думаю. Треба запитати в суспільстві, чи це треба, чи це не треба. Якщо це треба коледжам, ну то, можливо, їм треба все-таки переконливо сказати, що вони не праві і треба або піти на ті поступки, які вони пропонують. Їм треба забрати 1-2-3 бали, щоб в них залишився контингент студентів, щоб їх не виключали. В училищі діють ті самі норми, що і в школі. Тобто за 1 бал чи 2 бали по якісному показнику вони далі отримують атестат. Тобто тут проблем, як таких, немає взагалі. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що у нас в студії Юрій Шейнюк, заступник директора з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти. До побачення.